Чисті кристали – галогенідів лужних металів, прозорі у видимій області спектру. Ось монокристал каліхлор. Ми бачимо, що він прозорий. Однак, якщо чистий лужногалоїдний кристал нагрівати в порі одного зі складових його елементів, наприклад, металу натрію, калію, літію, або промінювати рентгенівськими променями, то ми можемо спостерігати фарбування, яке ми бачимо неозброєним оком. Ну, наприклад, ось. Якщо нагріти в парах калію монокристал калій-хлор, то ми можемо побачити, що він буде ось таким фіолетовим. Може мати таке забарвлення. Якщо нагріти або опромінити рентгенівськими променями монокристал натрій-хлор, то ми побачимо, що забарвлення ось таке жовтеньке. І монокристал калібром тут не досить чітко ми можемо бачити. Таке трішечки блакитне. Це ми спостерігали центри забарвлення лужногалоїдних кристалів. Центр забарвлення – це дефект кристалічної градки, який поглинає світло. Найпростішим видом центру забарвлення є так звані F-центри. F-центр складається з аніонної вакансії, яка, діючи як ефективний позитивний заряд, утримує при собі вільний електрон, що може поставлятися, наприклад, надмірним атомом лужного металу в результаті його іонізації, введенням градку домішковим атомом.